За добу зайнято загинули 7 військових і ще 11 поранені. Троє з них полягли у бою біля села Петрівське. Там підрозділи, які прикривали колону військових, виявили диверсантів. Ще одна колона вступила у бій на півночі зони АТО біля річки Сіверський Донець. Крім цього, позиції наших військових неодноразово обстрілювалися бойовиками з танків, артилерії та мінометів. У Донецькій області біля населеного пункту Славне, Майорське, Горлівки, Дебальцеве, Березове, Малоорлівка, Санжарівка. У Луганській області неподалік населених пунктів Кримське, Сокольники, Чорнухине, Золоте, Міус, Попасна, Щастя. Найбільша активність терористів зросла на півдні Донецької області.